я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой. Понимаете, в цирке столько красивых девушек. Но с другой стороны, при таких делах... Ты уже попользовалась, поэтому молчи. Ах, спаси Аллах. Как ты могла подумать такое? Ты жена моя, мать моих детей. Егорченко влюбилась в Никулину. И она ему говорит, какие сильные у тебя руки. Если б ты знала, какие у меня ноги. А нам все равно, а нам все равно. Станем мы храбрей и отважнее льва. Группа вся, как зайцы, боялись. Стучит? Стучит. Она вся мокрая была. Я думаю, меня же снимают, и, наверное, там все заметят. Нервных просят не смотреть. Цю роль писали під нього і для нього. Якщо всіх інших акторів відбирали досить довго, навіть сексуальна білявка Світлична була вже третьою претенденткою на роль спокусниці, то Семен Семенович Горбунков був лише один. Іншого такого обличчя у Радянському Союзі просто не було. Потішний, анекдотично смішний і такий беззахисний. Під час зйомки, по суті, першої в історії радянського кіно еротичної сцени, павільйон звільнили від сторонніх. Лишилися тільки він, вона, режисер, оператор та кілька технічних робітників. Як оголюватися красиво, актриса тоді й гадки не мала. Це була суцільна імпровізація. Від страху та напруги Світлична аж спітніла. Это было очень сложно. Я вся мокрая была. Я думаю, меня же снимают, и, наверное, там все заметят, что я вся вот такая, да? Найкумедніший чоловік радянського екрану хвилювання актриси відчув і підтримав її як міг. У перервах між дублями Семен Семенович Горбунков розповідав аферистці Ганні Сергіївні веселі анекдоти. Помог мне, конечно, Юрий Владимирович. Это человек, с которым можно идти в вагон, в воду, и на войну, и куда хотите. Да? Он человек с юмором, он располагает к себе. Після кількох годин роботи Світлана Світлична була ним зачарована. Юрій Нікулін ніколи не був красним, зате от справжні красуні в нього закохувалися завжди. Чого смієтеся? Секс-символ радянського кіно. Примадонна сцени, королева мюзиклів. Мало хто знає, що Людмила Гурченко була закохана в Юрія Нікуліна. То був 1975 рік. Нікуліну вже за 50, Гурченко лише за 40. Вони разом знімаються у фільмі «20 днів без війни». А зйомки проходять у Калінінградській області. Саме там, де колись воював Нікулін. Потом, именно там проходили съемки фильма «20 дней без войны», где он обнимал ту самую Гурченко, и она влюбилась в него, и там был любопытный эпизод. На той час дружина актора вже поїхала додому, а Нікулін з письменником Шахіджаняном лишився працювати над книгою спогадів. Татьяна Николаевна уехала, он говорит, ну что ты будешь в другом номере? Постель огромная, номер большой. Нікулін уже был знаменит, и я переселился к нему в номер. И вот вечером приходила Гурченко Людмила Марковна и вязала какие-то шарфики, кофточки, свитера. За роллю герой Нікуліна був закоханий у героїню, яку грала Гурченко. Але в реальному житті Юрій Нікулін такого кохання собі не дозволив. Хоча Гурченко діяла з натиском, властивим справжній актрисі. І Гурченко влюбилась в Нікуліна. Просто влюбилась. І от Людмила Марковна стоїть слева від мене, и мне шепотом говорит, уйди отсюда. А справа стоит Нікулін, говорит, не уходи отсюда. Люся говорит, уйди отсюда. Нікулін, не уходи отсюда. И вечером он говорит, ты молодец, что остался. Правильно. Вот хорошо, не надо. Ця його тактовна відмова не образила Людмилу Марківну, і вони на все життя залишилися добрими друзями. Так що дружині Юрія Нікуліна, Тетяні, не було причин хвилюватися і ревнувати свого чоловіка.
Гурченко очень любила рассказывать о своей работе с Юрием Владимировичем. И очень любила рассказывать. Они снимали сцену, когда он несет ее на руках. И она ему говорит: какие сильные у тебя руки. У тебя такие сильные руки. А он спиной стоит в камере. В это время ей спокойно отвечает: если б ты знала, какие у меня ноги. Она говорит: я чуть не выпала. Дивно склалася доля. У цьому фільмі і Гурченко, і Нікулін зустрілися вже відомими артистами. Проте 20 роками раніше вони вже також знімалися разом у стрічці «Дєвушка з гітарою». Але Гурченко на той час була вже зіркою і виконувала, звісно, головну роль. А Нікулін так, лише дебютант, епізодик. Товариші, для фестивалю, понимаєте, придумав ефектну річ. Люди у віді тахнуть. Коли Юрій Нікулін вперше побачив себе на екрані в епізоді саме цієї стрічки, то ледь не розридався. Що за халепа? Він же вважав себе нормальним чоловіком, а тут на екрані бачить якогось кретина з гугнявим голосом і поганою дикцією. Нікулін було дивно, він нічого не розумів, адже всі його вітали, а він дивувався. З чим вітаються? Це ж провал. Я звиняюсь, товариші. Не тот зажог. Щас повторим. И ведь вообще то, что Никулин стал Никулиным, это загадка. Ну что, он красивый? Да нет. Не абсолютно некрасивый. Глиста в стакане дразнили его в армии. Довгих 7 років провів на війні Юрій Нікулін. Коли йшов воювати на Фінську, у 39-му йому ледь виповнилося 18. А коли повертався після перемоги, був уже зовсім дорослим, з вусами. Он был контужен, у него была контузия. И врачи вообще предполагали, что он будет либо в коляске, либо ходить с костылями. Мирне життя почалося з особистої драми. Нікулін запропонував коханій дівчині руку і серце, а отримав відмову. Вона полюбила іншого красення льотчика. Тоді Нікулін і не здогадувався, наскільки він некрасивий. Я, признаться откровенно, очень рад лечь под этот электронный агрегат, чтобы капал самогон мне в рот днем и ночью. У вас дурнувате обличчя, але якщо наклеїти довжелезні вії і ви будете ними кліпати, то станете ще кумеднішим. Саме з таких слів почалося знайомство Леоніда Гайдая з Юрієм Нікуліним. Навряд чи Гайдай розумів, наскільки боляче було чути таке Нікуліну. Дуже розумному і вразливому. Але він прислухався до поради, а власне чому ні? Він же клоун. І натягнув на себе маску балбеса. Тільки у 40 років Юрій Нікулін знайшов, як кажуть, свого режисера. З маленької ролі у цій короткометражці почалася велика кар'єра видатного артиста. А Нікулін на таке вже й не сподівався. Колись Нікулін із тріском провалив екзамени у ВДІК. Прихожу туди, і перше, що мене поразило, що такі, як я, там толпи стояли теж в шинелях, в гімнастерках, в сапогах. Теж все почали. В общем, там було... Там 5000 заявлений було. І от я пішов, став, вийшов перед комісією. В общем, не боявся, так ти я, да. Прочитав, басню прочитав, читав «Кот і повар». Потім я читав отривок із «Гусара» Пушкіна. А просто вже вийшов з Тургенева, мені вже не дали говорити, сказали: можна вас минуточку? Мене призвали к столу, комісія. А ви знаєте, товариш Нікулін, ви для кіно не підходите. Що робити? Тоді Нікулін пішов у цирк і став учнем славнозвісного Карандаша. Коли ми приймалися за очередную главу, Нікулін завжди говорив: об этом писати не треба. Це було сказано о Карандаше. Ну, що я буду писати о Карандаше? Я ж його однажды чуть не убив. І це було дійсно так. Коли Карандаш в Лондоні полез дракой на свою жену Тамару Семеновну, і Нікулін готов був схватити топор і ударити, і все могло бути. І Нікулін би сидів в тюрмі. Карандаш. У роки війни під час ворожих нальотів на Москву, незважаючи ні на що, він виступав у цирку і веселив людей. У житті Карандаша була лише робота. Такого ж він вимагав і від своїх учнів. Карандаш був рівнівий. Карандаш був сверхтребовательний, капризний, своєнравний. І потрібно було уміти